давно чекав цього виклика. Хотілося ще давно приїхати, показати те, що можу, допомогти команді тим, чим можу. А коли побачив своє ім'я в списку, дуже зрадів. Дружина також, напевно, ще більше, ніж я зраділа. Позитивні емоції. Побачились з хлопцями, котрих давно знаю, давно не бачили. Як приїхав, поспілкувалися, емоції тільки позитивні. Перше тренування, поле гарне, погода також гарна, все. Буду робити те, що від мене вимагає тренерський склад. Намагатимусь якомога швидше зрозуміти настанови. І я думаю, якщо ми всі сплатимося як команда та будемо виконувати те, що від нас вимагає тренерський склад, я думаю, у нас буде все добре і буде позитивний результат.